Найближчим часом об'їздити всю країну можна буде по Дніпру. Про таке заявив заступник міського голови Черкас. Водне сполучення може стати можливим завдяки депутатам-мажоритарникам. Саме вони ініціювали відповідний закон про розвиток річок України. Останнє слово – за Верховною Радою. Водний транспорт, наголошують посадовці, зручний і вигідний, тому його треба всіляко розвивати. Пасажирські перевезення на воді стануть можливими ще й завдяки інвестору. Саме він власним коштом придбав ракети. Поки їх 4, одна із них уже пришвартувалася на Черкаському річковому вокзалі. Першими проїхали Дніпром черкаські школярі. Відсьогодні водні тури стартують і в інших містах України. Усе заради того, аби перевірити готовність портів приймати судна. Цей проєкт, я думаю, забезпечує увагу до нас, до історичних місць центру України, такі як Чигирин, такі як Канів, щоб сюди приїжджали до нас на цих чудових ракетах екскурсії.